Всім привіт, всіх вітаю. Ми з України. Добрий день, добрий вечір, мабуть, вже буде. Прийшло моє замовлення Avon по травневому каталогу. Якщо я буду розмовляти такою незрозумілою для вас мовою, ви мене пробачайте, я ще тренуюся. Я вмію читати, писати, але ще розмовляти трохи тако, знаєте, як здрасте. Одразу виставила гелі для душу, великі такі бутельки 2XL 720 мл. Вони йдуть з дозатором, такі класні. Це пройшло до замовлення, вони мені колись, я там робила замовлення, мабуть, ще до війни, а може і ні, я вже не пам'ятаю. Я відкрила коробку, я вже не стала перед вами її відкривати, не займати час. Думаю, лучше ми побалакаємо з вами. Да? І дивлюся, там 4 такі великі бутилки. Маргаріта, фруктова маргаріта, аромат просто кайфовий. Це я замовляла тоді його собі, 2 бутилки. І 2 бутилки в мене знайома дівчинка замовила. Але вони не прийшли, і вона взяла зовсім інше. Ну, це таке. Я думаю, вона їх також забере. А якщо не забере, я собі залюбки оставлю. І дивіться, прийшло от 4 таких гарних каталога червень. Але я замовляла один. Дивлюсь накладні, я вже її трошки десь в макулатуру склала. Думаю, боже, на що знов? Я, як завжди, наклацую, знаєте. Думаю, ціла купа прийшла каталогів. Зараз таких великих замовлень нема. В основному клієнти замовляють там якусь туш, якусь пудру, олівець, таке щось, знаєте, у кого що закінчилось. І я подивилась по накладної, один каталог мені прийшов за 18 гривень, так як я його замовляла, а у ці 3 я була шокована і приємно вражена. По 1 гривні. Тобто 3 гривні за 3 каталога. Візьму на роботу, хай дівчата дивляться. Щось в мене камера хилитається, не бачу я тут, як воно должно ж, коротше, на 2 мовах розмовляється щось з чим-то. Так, каталоги в сторону, там в мене стиралка гуде. Сьогодні знову не виспалась, 4 ранку була тривога. Ці кляті фашисти не дають поспати нормально. В 2 часа ночі знову був інцидент, але це було помилково. Боня тут розривалась, лаяла ночі. Ой, ми з Артемом теж трохи перелякались, тому що я вже думала, знаєте, мабуть, якась тривога була, я її не чула. Вже собі фантазія така працює хорошо, думаю, це вже бігають сусіди, кричать, мабуть, виходьте з хати, побігли там знову кудись. Але це помилково, у нас тут сусіди живуть, і це, мабуть, до них приходили, визивали. Так, що було в замовленні? В замовленні було 2 таких геля. По-моєму, для бриття. Да, це для бриття. 150 мл. Avon Care Men Sensitive. 2 таких друга товариша. Трошки камеру подвинула. Далі, давно хотіла чи хотіла такий аромат Persil Silk рожевий. У мене був спрей парфумований такий, мені дуже сподобався. І я заказала собі таку водичку. Це, по-моєму, йде вона парфумована. Сіла на таке кресло, воно скрипить, як скажене. Можна подумати, що я вже така товста, що прям рипить піді мною. Розкривати її не буду. Я вже приблизно так знаю, які тут ноти, як аромат себе веде. Тому що ставлю собі в запасики. Так, дівчинка замовила Planet Spa, вона попросила якусь маску, плівку для обличчя. Я подивилась там, ну, що було на скидці, або в компанії Юнайс, або в Avon, і вибрала її в компанії Avon. Але потім була хороша скидка в Юнайсі, ну, це вже було запізно. Замовила я їй таку маску, плівку для обличчя з екстрактом чорної ікри. Чомусь вона прийшла на такій росіянській мові, бачите? Чогось видно, якісь старі запаси чи що. Так, а гель для душу вироблений в квітні цього року. Тобто такий свіжачок.
Що ще хотіла сказати, нічого не розлилось, не пролилось, дуже гарно було запаковано. І дівчата в мене в коментарях питали, як довго йде замовлення. Я вже там відписувала дівчатки. Це замовлення я робила 21 травня, а сьогодні 4 червня. Да, мені завтра на роботу, сьогодні 4 червня. Ну от, рахуйте, майже 2 тижні воно йшло. На нову пошту я замовляла. Також замовила для себе такі 2, як вони правильно називаються, бальзами для волосся. Вони йдуть спреї. От така тут йде дозатор. І ви знаєте, воно, я так його хотіла побовтати, а воно не бовтається, воно густе. Дивіться, воно густе. Тут такий, от, смотрите, воно таке, о, гелєве якесь там. Як крем, як лосьйон для тіла. Аромат на руку собі квецнула. Ну, такий собі аромат. Як вам сказати? Тут, типа, абрикос намальований, ще якісь там кісточки, да? Ну, як вам сказати? Трохи хімозний, такий, не дуже. Не знаю, як він буде вести себе, цей бальзам на волосся. Я щось думала, що воно таке жиденьке. Боже, хай бухмили. Типа, як спрей Avon Kids, да? Вот это для легкого розчісування волосся. Я думала, воно буде таке жидке, а воно, бачите, таке йде, як лосьйончик для тіла. Замовила 2 бутылки вместо маски, вместо бальзама. Думаю, коли спішу, так собі раз-два і поїхали. Так, ще замовила, по-моєму, це для об'єму, така сироватка. Також вона йде як спрей, і вона також йде взагалі густюче. Да, воно таке, дивіться, як якийсь бальзам там чи що. Отаке воно якесь, як воно буде пшикати, бризкати, я не знаю. Летіть, мабуть, буде во всі сторони. Така штучка, також для волосся. Нічого на російській, на такій росіянській мові нема, не написано. Все прийшло з Польщі. Колега замовила в мене таку туш, супер шок, волюм ліч, маскара, рожева. Розпечатувати, звісно, не буду. Так, вона її дуже жде, завтра її повезу, ми завтра разом чергуємо. Ще в замовленні в мене було 6 шарикових дезодорантів, антипреспірантів, 3 жіночих Women, One Duty Women дійшли, а 3 чоловічих не прийшли. Мабуть, нема на складі, чи що, чи розібрали. Коротше, така штука. Також в замовленні в мене був олівчик. Це повторна покупка. Він мені підійшов. Дуже класно олів. Це олівець для брів. Я ще тут китаєць. Не ловить фокус. Отакий він йде коричневатий. Не для брюнеток, а для жгучих блондинок, таких як я. Зараз вам покажу. Він автоматичний, бачите. Тоненький. Можна прям прорисовувати бровки, такі волоски йому намалювати. Таку бровку Брежнєва. Бачите, він так малює. Тобто він не темний, він не віддає рижинкою. Дуже класний олівець. У мене ще один такий є зараз в використанні. А другий, думаю, не знаю, коли я буду робити замовлення. І тому я заказала в запас. Хоча зараз така ціна на нього була не дуже приємна. Але, думаю, я зараз в такому активному пошуку, вже не зараз, а вже, мабуть, півроку, шукаю нормальний олівець. Експрес такий засіб для зняття макіяжу, 2-фазка. Чому замовила її? Ну, невигідно замовляти таку маленьку бутелечку. Ну, коротше, ви поняли. Треба перед використанням збовтати. Тут всього-навсього 50 мл. Але вона йде маркована. Я її заберу на роботу, щоб на роботі вечором знімати макіяж, наносити свій уход. Такий мінімалізований. От, тонік в мене є, а міцелярка, знаєте, такі всі великі ці бутельки, і пів коробки в мене займає, і тому я думаю, треба щось таке маленьке. Вдома в мене нічого такої тари малої не було. І сусідка замовила таку пудру. Пудра. Ліч медіум. Вона не темна, вона нормальна. Вона вже в мене її замовляла і попросила знов. Тут є така губочка,
І, ага, камера не передає. Камера передає її геть білу. На самом ділі вона така біжева. Ну, от зараз на літо, коли трошки лице підзагорить, є таке слово підзагорить, то вона якраз підійде їй. Для мене це буде темний колір, тому що я взагалі така біла, не загораю, в мене нема цього фермента, чи пігмента, господі, фермента. Це вже робочі моменти лізуть на голову. От таке було замовлення. Все по ділу, нічого лишнього. Дуже рада, що мені прийшли гелі для душа Маргарита. Так що не буду займати багато вашого часу. Всім дякую за перегляд, що ви були зі мною до кінця. В пустих баночках оставлю свій відгук на ці средства, як засоби, на ці засоби. От, так що, отак. Все буде добре, все буде Україна. Всім пока-пока.